Поки я буду робити відводки яматок, котрі приїхали, поставлю на вулик зверху, щоб вони були от в добрій такій тепловім комфорті. Цього беру просто сімейку, накриваю холстиком. Ось так. І сюди буду ставити маток. Поки буду формувати там відводки, сиділо, то Марк знаходиться тут. Так. Розпаковуємо це діло. Хорошо. Ну і так пласт ставимо. Так. Ну от синя-синя, тут я бачив, тут бачу маточку, бачу тут бачу, тут теж крапочка, от єсть, далі крапочка є тут, є, бачу, є ця крайна. Бачу, так. Кругом так. Бачу. Для того, щоб попадало повітря, я так поставлю планочки і зверху поставлю ізолон. Ось так, красота. Тепер ізолончик. Все, подушка. І закриваємо. Тепер не чекають того дня, коли буду робити відводочки на них. Ну як того дня, завтрашнього дня. Бо сьогодні вже не встигну для всіх зробити.